В рамках міської програми підтримки багатодітних родин вперше на базі 41-ї школи відбулось святкове нагородження переможців районного конкурсу акції «Моя велика родина». В акції проводились різні номінації. Номінації і рисування, фотографія, і відеоролики. Була незалежна комісія, яка оцінювала роботи ребят, і по оцінкам цієї комісії були визначені победителі. На розсуд журі було подано 42 роботи з 17 загальноосвітніх закладів району. Переможцями конкурсів стали 23 учня. Всі вони отримали грамоти відділу освіти і подарунки від Театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху», ДЮСШ номер 8 та міського театру «Ляльок». На святі було започатковано традицію. Переможці кожної номінації пов'язали на імпровізоване дерево стрічки, які символізують міцність родинних зв'язків. У нас у сім'ї 6 дітей. Одного разу моя сім'я почула, що розпочинається конкурс «Моя велика родина». І я вирішила у ньому брати участь. Учасників та переможців конкурсу вітали творчі колективи 41-ї школи та Центру дитячо-юнацької творчості «Сонях».